Міліція з народом, втім, тимчасово. Скористатися послугами міліційного сервісного центру наразі можна лише до кінця року. Від сьогодні до 31 грудня заявки на отримання різних довідок буде приймати один працівник. Він вже передаватиме документи на виконання відповідним службам центру. Втім, перший млинець, схоже, гливкий. Ноу-хау від міліції поки що не викликало ажіотажу. Поки що ще нічого не питає. Ніхто не підходить. Навіть люди у чергах на реєстрацію автотранспорту про інновацію правоохоронців чують вперше. Не чув, поки що нічого. Не чув. Взагалі нічого. Що там? Не знаю. Натомість міліціянти твердять, це дуже зручна опція для тих, кому треба швидко отримати папірець від міліції. Приміром, дозвіл на володіння зброєю чи продовжити термін її зберігання, отримати довідку про наявність або відсутність судимості тощо. Тож і не переймаються відсутністю клієнтів до їхнього віконця, бо певні, це лише справа часу. Звичайно, якщо люди зрозуміють, що можна в одному місті отримати всі необхідні послуги, що не потрібно буде їздити по цілому Львову, звичайно, я думаю, що люди до цього звикнуть з часом і будуть приїжджати сюди, і все ж таки він продовжить свою роботу. Єдине вікно відкрили в приміщенні обласного відділення реєстраційно-екзаменаційної роботи. Тут, кажуть, сусідству не заперечують, навіть готові потіснитися, якщо люди підуть. Робота організована паралельно обслуговування громадян, потоки абсолютно які не перетинаються. Нічого страшного ми витримаємо. Але то, якщо йде на зручність громадянам, то тільки так, тільки за. Правоохоронці кажуть, наразі це експеримент. Такі сервісні центри працюють ще в кількох областях. Їх долю будуть вирішувати за результатами місячної роботи. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.